Як курінь проникає до води, до сонця крізь асфальт травинка пнеться. Людино, вдосконалюйся, іди на світло зірки, чулий голос серця. Ти розпали негаснучий вогонь, і не марнуй такі короткі днини. Від перших кроків аж до срібних скронь борись, долай нескорені вершини. Посій зерно в родючий рідний ґрунт, збери, та так, щоб жодне не пропало. А потім тіста доторкнись, мов струн, і хліб спечи, щоб людям хлібом пахло. Будуй житло у маєві садів, придумай так, щоб глина говорила. Муруй огнем, душею, і тоді відчуєш, як в душі озвуться крила.